Слава Ісусу Христу! Ми знаходимося в Усть-Путилі, Колоскелі, Кам'яна Багачка. І сьогодні ми будемо йти, не знаємо куди. Це буде спонтанний похід десь тут, по горах Усть-Путили, вздовж потоку Бісків і в сторону гори з мексиканською назвою Чехелька. Але куди ми дійдемо сьогодні, про це не знаємо навіть ми. В'йо дивитися, це буде цікаво. Зранку достатньо прохолодно, особливо якщо йти вздовж річки. Ми доїхали, куди можна було доїхати. І далі йдемо пішки в сторону Бісківських водоспадів. А звідтіля вже почнемо підійматися в горби. Каньйончик, багато повалених дерев. Справа, зліва замерзлі водоспадики. Цікавеньке місце. Для тих, хто забув, як виглядає сонце. Саме так воно освітлює вирубані схили Карпат. Зараз ми визначаємо найважливішу річ у світі, де знаходиться Косів. Так, дивимося, де в нас північ. Так, мій компас показує, що північ у нас от там. Тепер можна орієнтувати осмонт і дивитися Косів. І де Косів? Так, карту зорієнтувати. Тому що ми наорієнтували, то виходиться десь там. А, все нормально. Оця штука, до речі, називається компас. Багато хто з вас ще її не бачив. Дивіться, насолоджуйтесь. Унікальна знахідка в Карпатах. Залишки великої гуцульської стіни. Як зазначає визначний дослідник гуцульських старожитностей Руня, вона була мурована самим Олексою Довбушем. Ось там показалася Чорногора. Видно ребра і говерло, яка виринає з туману. Прикольна така лісова доріжка, не розбита джипами, що зараз, на жаль, є рідкість. Тому що куди не піди в гори, там колія, багно і всілякий Форт Боярд. А тут просто дуже класно, чистенько, красиво. От уявіть, як би виглядали Карпати без джипів. Що вам скажу, поки що ці Буковинські гори дуже вдаються. Чесно кажучи, для мене Буковина – це terra incognita, тому що окрім Протятих, в принципі, ніде й не був. І на цю подорож мене надихнуло відео від Андрія Гольчі, яке ви можете подивитися тут. Як він детально все описав, об'їздив на Буковині своєю суперподорожжю. Ось, подивіться, насолодіться, дізнайтеся і подумайте,
Може, ну його до Чорногору в сотий раз іти. А варто сходити кудись, де ви ще не бували. Якщо я все правильно зрозумію, значить ми тут почали наш підйом. Ми вже дійшли десь, мабуть, до цієї вершини. Далі наступна у нас тут вершина 1152. І, можливо, ми дійдемо до вершини 1251. А до вершини Павлюкова, яку ми планували, 1347, ми, мабуть, сьогодні не дійдемо. А ось там видно Родну. Але не знаю, що це за вершина. Швидше за все, це і Неу. Але буду вдячний, якщо ви напишете в коментарі і підтвердите цю інформацію. Спеціально для тих, хто каже, що в Карпатах нема снігу. Дивіться, скільки снігу в Карпатах випало. Тут десь сантиметрів 35. Фантастика. Ось там на горизонті хмари. І люди, які перебувають там під хмарами, навіть не уявляють, що є сонце. Сонце є. В'є до горбів. Ми дійшли до вершини 1251 метр. Назва її на карті не позначена. На хребті Чіахуахуелька. Що вам скажу? Дуже мальовничий хребет. Сьогодні чудова погода. Карпатсько-середземноморська зима виглядає тепер саме так. Можна полежати на теплій землі, позасмагати на сонечку, відпочити і повертатися туди в сторону Усть-Путили. Ми спустилися з хребта Чіокелька. І ось вам мій вердикт. Спочатку достатньо довгий підхід з Усть-Путили, але якщо є можливість під'їхати, скористайтеся її можливістю. Потім стрімчак нетривалий. І далі гуляєте по парку. Достатньо рівно, практично без наборів. Хороша оглядовість, так що їдьте сюди, Буковинські гори. Я думаю, ми скоро на Буковину повернемось, тому що цей край реально мало досліджений. І ми будемо заповнювати ці прогалини. Не забудьте підписатись на канал Капітан Зимброня, поставити лайк цьому відео, поширити його. А також кажуть, що у проєкту «Капітан Зимброня» скоро з'явиться нова камера. А це скоро ви можете ще пришвидшити, якщо вкинете свої тяжко зароблені грошики на розвиток проєкту, посилання на всі реквізити під цим відео. До речі, дякую Івану, дякую Святославу, які підтримують проєкт. Беріть з них приклад. Мандруйте, розвивайтесь, прокачуйтесь і пам'ятайте, що щастя є. А в нас ще сьогодні попереду одна атракція. Це кам'яна багачка. Скеля кам'яна багачка в Усть-Путилі. Бажаю і вам бути духовно багатими, розвиватися і бути щасливими. Щастя є в йоду горбів. А охороняє її пес Цербер. Та гавкай, гавкай. Гав. Підпишеться. Не підпишеться. Підпишеться. Не підпишеться. Підпишеться. Підпишеться.
щастя є в йод горбів. Ти підписався на капітан Зимброня? Підписався на канал чи ні? Іди підписуйся. Уже іди підписуйся.